Чому коралові рифи на межі зникнення і яка країна першою у світі запустить 5G-зв'язок? Про це та інше у нашому огляді. В Ірані лютує масштабна повінь. Негода, що обрушилася на північно-західні провінції, вже забрала життя більше як 60 людей. Близько 500 постраждали. Україні понад 2 тижні тривають зливи. Найбільша кількість опадів припала на останні 2 доби. 141 річка вийшла з берегів. Паводки торкнулися 400 населених пунктів у 15 провінціях. Затоплені приватні будинки, ферми та держустанови. Тисячі людей змушені покинути свої домівки. У США повернулася справжня зима. У східних регіонах країни випав сніг. Негода призвела до утворення заторів на автомагістралях. Із затримками працюють кілька аеропортів. Пасажирам доводиться годинами чекати на свій рейс. Проте метеорологи заспокоюють. Потепліє вже за декілька днів, а стовпчики термометрів піднімуться до 15-17 градусів. Північні провінції Таїланду потерпають від смогу. Рівень забруднення повітря перевищив норму в 10 разів. Отруйні часточки пилу можуть викликати алергічну реакцію та захворювання дихальних шляхів. Тому жителям північних регіонів рекомендують вмикати кондиціонери в офісах і послуговуватися захисними масками. Причиною смогу стала безперервна робота заводів на околицях міст. Один із найбільших коралових рифів на межі повного зникнення. Таких висновків дійшли австралійські вчені. Більшість рослин вицвіли та втратили яскравість. Це, на думку дослідників, сталося через глобальне потепління. Південний кораловий риф, що поблизу австралійського острова Лорд Хау, це ціла підводна екосистема та домівки для рідкісних видів риб. Науковці наголошують, що рослини можуть відновитися, якщо температура води в океані знизиться на кілька градусів. Найшвидше у світі мобільний зв'язок першими випробують жителі Південної Кореї. Комерційна мережа 5-го покоління має рекордну швидкість передачі даних – до 25 гігабайтів за секунду. Запустити її хочуть до кінця цього тижня. А до кінця року, як планують, нею послуговуватиметься вся країна.